мої вітання, ви дивитесь новини Вінниччини. І ключові теми. Четверга, 12 вересня, вже готові розповісти кореспонденти телеканалу Вінниччина. Далі у випуску. Топ-5 корупційних ляпів. Як моніторили електронні закупівлі з державного бюджету? Не залиш людину в небезпеці, адже допомогти може кожен, як у Вінниці відзначають Всесвітній день першої допомоги. Кава – шкідливий напій чи ні? Скільки філіжанок напою можна вживати, а кому – зась? Військова прокуратура внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань через пожежу та детонацію боєприпасів на військовій базі в Калинівці, які сталися 11 вересня 2019 року. Зазначають, що розпочато кримінальне провадження за недбале ставлення до військової служби. Нині проводяться невідкладні слідчі дії, огляд місця події із залученням спеціалістів та опитування свідків. Нагадаємо, як розповіли військові, спалахнув порох від боєприпасів, які лежать в траві з 2017 року і які до цих пір не утилізували. Командир частини розповів, що солдати переносили боєприпаси, спалахнув порох, а від нього суха трава. Варто відзначити, що на цій території не було закінчено проведення робіт з виявлення та знешкодження боєприпасів, які вибухали в ніч з 26 на 27 вересня 2017 року. Відстань від краю горіння трави до майданчиків зберігання боєприпасів становила близько 200 метрів, зазначають у прес-службі військової прокуратури. Громадські активісти Вінниці провели моніторинг закупівель у Вінницькій області за останні 3 роки. Вони презентували топ-5 корупційних ляпів. Така можливість з'явилася із появою системи «Прозоро», яка працює за принципом «всі бачать все». Про новації електронних закупівель та їх контроль дізнавалася Алла Шведюк. З появою системи електронних закупівель «Прозоро», яка працює за принципом «всі бачать все», у громадськості з'явилась можливість контролювати, хто і як витрачає бюджетні кошти. Відтак, громадські активісти розпочали моніторинг державних органів за останні 3 роки. Я вважаю, що моніторинг закупівель з точки зору громадськості, він апріорі повинен бути, тому що це елемент прозорості, підзвітності і елемент, як зробити так, щоб закупівлі проходили по закону, відповідно до вимог закону, і як зекономити більше бюджетних коштів. Для того, щоб виявити, чи є якісь зловживання бюджетними коштами, щоб попередити ці зловживання, ну і для того, щоб всі закупівлі здійснилися прозоро і відкрито. Це в першу чергу для замовників. Вони є тими, хто розпоряджається бюджетними коштами саме на закупівлі на локальних місцях, а учасники, які подають свої пропозиції, для того, щоб вони також не було зловживань зі сторони учасників. Активісти представили топ-5 корупційних ляпів. Перше місце посіла Тростянецька селищна рада, де 76% бюджетних коштів витрачаються на роботи, зокрема дорожні. Ми її обрали, тому що це селищна рада закупівлі, яких на 76% складають роботи. І ми вважаємо, що в них дуже багато серед цих робіт ремонт дорог. Насправді це було б дуже непогано, якби вони дійсно робилися якісно і так, як має бути через систему «Прозоро» проведені закупівлі. Тому ми вважаємо, що там просто йде окатування в асфальт бюджету. І вважаємо, що така ситуація має бути дуже пильно контрольована з боку і громадськості, і журналістів. Разом з ляпами їй досягнення. Вінниччина – єдина область в Україні, яка відмовилась від авторизаційних листів в медичних закупівлях. Це, на нашу думку, така дуже велика корупційна складова, коли великі виробники надавали листи авторизації, гарантійні листи вони їх називають, тільки певним своїм партнерам, з якими вони працюють. Це значно звужувало коло можливих учасників на закупівлях, і через це ми закуповували дорогі ліки. Завдяки розумінню Департаменту фінансів області і міському охорони здоров'я ми це явище ганебне майже подолали. Для усунення корупційних схем активісти звернулися до управлінських та правоохоронних органів. Однак порушення отримали лише громадський осуд. Натомість зворотньої реакції правоохоронців чи адміністрації немає. Алла Шведюк, Арина Стецунова, телеканал Вінниччина.
Не залиш людину в небезпеці. Допомогти може кожен. З таким гаслом по усій Україні триває акція до Всесвітнього дня першої допомоги. Представники Червоного Хреста з практичним навчанням завітали до центру «Гармонія», щоб довести, що допомогти будь-якій людині, яка того потребує, можуть люди з особливими потребами. Як відбулося навчання та які знання допоможуть врятувати людину, бачили наші кореспонденти. Всесвітній день першої допомоги – чудова нагода нагадати суспільству про важливість оволодіння навичками надання першої домедичної допомоги. Адже приділивши кілька хвилин потерпілому, можуть врятувати його життя. Тому представник Червоного Хреста провів практичну лекцію для людей з інвалідністю, демонструючи їм, що вони можуть допомогти людині без свідомості. Давайте ему голову запрокинем, потому что он же, если без сознания, вы же понимаете, что только аккуратненько берите, да-да, вот так вот, вот так, вот, да? Голову. Переживала, конечно, потому что одно дело, когда есть желание, а другое дело, когда ты понимаешь, что надо реально оказать помощь, и немножко, конечно, переживаешь, потому что, ну, мы женщины, нам свойственно близко брать к себе, это, к сердцу, и переживаешь, как будто это твой близкий человек там, и боишься ошибиться, боишься не так что-то сделать. Но главное тут, конечно, знание, не потерять самообладание для того, щоб підключити когось, якщо сам не можеш. На майстер-класі з першої допомоги навчали, як правильно робити непрямий масаж серця та що потрібно знати, якщо людина в непритомності. Я хочу сказати, що це дуже важливо, тому що я завжди думала про те, от, наприклад, ну, часто по вулиці трапляється, хтось лежить. І я думала, от якщо я їду на візку, що я маю зробити? Як я маю під'їхати? У мене, правда, були такі думки постійно. І я знаю, що знання, вони, ну, дуже допомагають, і мені сподобалось, наскільки людина правильно нам пояснила, як треба без паніки підійти, і як простими словами пояснила, як попросити про допомогу. У багатьох є потенціал оволодіти навичками надання першої допомоги, тому Червоний Хрест націлений залучати їх до навчання. Люди, в принципі, які готові надавати допомогу, їх зупиняє тільки той факт, що вони не мають певних знань. Ну і наше завдання – донести знання до всіх бажаючих. Дуже багато тем, які ми ще будемо розглядати, це і кровотечі, це і інші якісь такі стани, травми. Ось як допомогти собі, як не розгубитися. У всьому світі близько 1 мільярда людей з інвалідністю. Це 15% населення планети. Тому їхня допомога може бути не менш потрібнішою, ніж від інших. Ольга Боднар, Олександр Малий, телеканал Вінниччина. У Вінниці відбулось урочисте відкриття унікального для України відділення екстреної медичної допомоги на базі Вінницької обласної дитячої лікарні. Наразі це відділення є унікальним не лише для Вінниччини, адже на сьогодні аналогів йому в державі немає. Європейський підхід у створенні даного відділення дозволяє значно скоротити час огляду пацієнтів, період прийняття рішення та встановлення діагнозу. Дітей, що перебувають у важкому стані, доставлятимуть відразу в зал екстреної допомоги. Він повністю облаштований потрібною апаратурою і обладнанням. У новому відділенні є бокси для дітей з інвалідністю. У палаті на двох функціональні ліжка з дистанційним керуванням, туалетна кімната та два виходи – у коридор та на двір. За рік у відділенні обслуговують не менше, ніж 20 тисяч пацієнтів. Для проведення робіт зі створення відділення екстреної медичної допомоги усього виділено 16 мільйонів гривень. Це кошти Державного фонду регіонального розвитку та обласного бюджету. Після надання допомоги ми можемо на цій каталці доставити дитину в будь-яке приміщення нашої лікарні для дообстеження. Тобто в нас є УЗІ-кабінет, в нас є лабораторія, яка знаходиться на території нашого відділення, є рентген, є МРТ. Тобто все, що необхідно для обстеження дитини в екстрену допомогу, у нас все знаходиться на, ну, можемо так сказати, на цьому поверсі в межах 1-2 метрів нашого відділення. Рибу
правоохоронним патрулем Вінниччини було зафіксовано 17 випадків правопорушення щодо незаконного вилову раків. Нагадаємо, з 10 серпня по 10 вересня ловити раків на Вінниччині було заборонено. Наразі офіційно вже закінчилась заборона на вилов раків у водоймах області. Однак фахівці нагадують, що не варто забувати про правила любительського і спортивного рибальства, за якими діє обмеження на вилов раків. Мінімальний розмір виловного раку повинен бути не менше 10 сантиметрів. За одну добу перебування на водоймі загального користування людині дозволено піймати 30 раків. Використовувати можна не більше 5 снастей на ловця. Забороняється лов раків у темну пору доби із застосуванням підсвічування. За порушення правил будуть штрафи від 34 до 680 гривень. У Вінниці перед входом до центрального парку висаджують дерева. Крім реконструкції арки, яка є символом міста, перед входом у парк встановили фонтан і 9 круглих лавок, посеред яких висаджують саджанці. А на сходах, які ведуть вгору до парку, встановили лавки просто посеред сходинок. Тепер вінничани зможуть і тут комфортно провести свій культурний відпочинок. З чого розпочинається ваш день? У більшості вінничан з філіжанки кавового напою. А щорічно у світі випивають 500 трильйонів горнят кави того чи іншого виду. Але скільки разів на день потрібно споживати цей напій? Та чи корисно це взагалі, дізнавалася Діана Кисільовська. Анастасія – студентка і по сумісництву кавоман. Її ранок розпочинається з американо по дорозі в університет. Зізнається, кава для неї – це особливий ритуал, а найбільше у ній цінує смак та зовнішній вигляд. Кава взагалі це мій улюблений напій. Я їй віддаю перевагу більше, ніж чаю, тому що навіть зранку, коли ти встаєш така невиспана і тобі потрібно йти на пари, я думаю, одна чашка кави, вона якось підніме настрій, зробить тебе бодрішою. Прийнято вважати, що нормальна порція кави – це 4 філіжанки на день, еквівалент – 400 мг кофеїну. Але дієтологи радять прислухатись до власного організму. Якщо ви недобре почуваєтесь вже від однієї порції, цілком можливо, вам слід або відмовитися від напою, або замінити виробника кави. Взагалі дуже хочеться сказати, що всі протипоказання по будь-якому продукту, навіть по каві, у нас в голові. Дуже мені хочеться сказати саме так, тому що немає тих продуктів, які шкодять нашому організму, нашому здоров'ю, якщо ми їх не вживаємо занадто великій кількості. Та є люди, яким каву слід вживати обережно або й взагалі відмовитися від неї. Звичайно, коли вагітна, коли маленькі діти, нам бажано каву не вживати, тому що все-таки порушується ритм сердечний, тому що все-таки це порушується баланс, і нам цього робити не потрібно. У Вінниці наразі є велика кількість кав'ярень, де кожен може обирати не тільки різновид і фірму кави, а й спосіб приготування. Діана Кисельовська, Арина Стеценова, телеканал Вінниччина. Традиційно в другу суботу вересня відзначається День фізичної культури і спорту. Вітали з професійним святом і спортивний актив Вінницької області, а саме очільників галузі в області та спортсменів і їх тренерів, які за 2019 рік вже мають досягнення. Вінницькі спортсмени прославляють наше місто не лише в Україні, а й у світі. Лише за перше півріччя вони посіли 926 призових місць та чемпіонатах і турнірах по Україні та ще 64 в Європі та світі. На наступний рік уже є одна ліцензія до участі на Олімпійських іграх 2020 року у Токіо. Сьогодні ми привітаємо 60 фахівців галузі фізичної культури і спорту. Це чемпіонат Європи з боксу, це чемпіонати світу з пауерліфтингу, це переможці кубків світу зі стрільби кульової, це веслування, це чемпіонат Європи з лижеролерів. Це привітання будуть грамотами ще молоді і спорту, Міністерства молоді і спорту, грамотами обласної адміністрації, обласної ради, грамотами управління фізичної культури і спорту. Існує вже одна ліцензія на наступний рік на Олімпійські ігри в Токіо – стрільба кульова. Бійці ДСНС Вінниччини приєднались до флешмобу «Я співаю, гей, соколе».
Нагадаємо, 21 вересня відбудеться відкриття культурно-туристичного центру Тимка Падуре і міжнародний фестиваль «Гей Соколе» в селі Махнівка Козятинського району. Для промоції фестивалю організатори ініціюють флешмоб у соцмережах. Аматори і професійні колективи, а також відомі зірки виставляють відео виконання пісні Тимка Падуре за хештегом «Я співаю гей Соколе». І от одне із виконань відомої композиції оркестром Головного управління ДСНС України у Вінницькій області. Гей, гей, соколи, поминайте гори, ліси, доли, цвіть, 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 свіночку, все повижай, вороночку. Вінницький хор «Соломія» та Павло Зібров записали ліричну пісню «Дівчино кохана», яку виконують на фоні краєвидів нашого міста. Співак написав цю пісню понад 30 років тому на народні вірші. І ось тепер композиція звучить у новому виконанні і вже разом із вінницькими барабанщиками та співочими хорами у новому аранжуванні. Присвятили удосконалену версію до 656-ї річниці Вінниці. Поцілую ще раз. Я поцілую ще раз. На завершення випуску новин про погоду на 13 вересня. Зважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Вінниці погода буде похмурою, без опадів. Вночі плюс 11, впродовж дня від 10 до 26 градусів тепла, вечір плюс 20. Такими були головні події цього дня. Дякуємо, що разом з нами слідкуєте за новинами Вінниччини. Зустрінемося з вами завтра на рідному телеканалі.